Тема психологічної допомоги військовим та жертвам війни стала головною під час зустрічі львівських психологів із монсеньором Роберто Вітілло, генеральним секретарем Міжнародної католицької міграційної комісії. 17 жовтня він прибув до Львова з робочим візитом разом із Християном Костко, консультантом з управління робочої групи «Католицька відповідь для України». Очільник гуманітарних організацій зустрівся із архієпископом В'ячеславом Мокшицьким, а також командою психологів та психотерапевтів на чолі із координатором отцем Олегом Соломоном. Це вже третій візит монсеньора Вітілло до України впродовж повномасштабної війни. Після офіційної зустрічі представники гуманітарних організацій в супроводі отця Олега Соломона та отця Миколи Біскупа відвідали приміщення колишньої семінарії у центрі Львова, де планується адаптувати приміщення для Центру психологічної підтримки, а також осередки для вимушених переселенців, зокрема в Брюховичах, та поспілкувалися із українцями, які через війну втратили житло, роботу і поки не мають куди повертатися. Підтримка двох осередків була в цьому часі, нашого Львівського і Хмельницького. Це робота психологів, які працюють, і підтримка нашого навчання. Це були два зреалізованих тренінга Джона Хендона і Томаса Піко, німця і, відповідно, англійця. На даний момент ми маємо розширення в контексті теж місць, де ми можемо допомагати, тому що ми готуємо цих людей через ще один наш проєкт, а саме сім модулів такої програми «Перша психологічна допомога і кризове втручання». На даний момент ми вже майже перший рівень завершуємо.